Якщо ви хочете запросити своїх друзів на Новий рік, варто поспішити. Вільні місця для туристів у Львові ще є, однак із кожним днем їх стає все менше. Новий рік та Різдво у Львові називають четвертим туристичним піком після травневих свят, Дня Незалежності та осіннього сезону. За підрахунками міської ради, на зимові свята до нас мали би приїхати до 200 тисяч гостей. У хостелах місця на Новий рік бронюють із початку грудня, коли у людей вже є на руках квитки до Львова. Третина місць ще вільна. Ціна доби на час пік зростає у півтора рази. Так, ліжко у багатомісному номері коштує 90 гривень звично і 150 в останню добу року. Святкувати Новий рік до Львова їдуть здебільшого брати слов'яни. Росіяни, білоруси, українці, вони такі дуже відкриті, вони дуже щирі і легко йдуть на контакт. В той час, як європейці, вони такі дуже віддалені, закриті. Нам приходиться до них інколи достукуватися. Натомість знайти вільну квартиру на Новий рік місія майже неможлива. Ми спробували орендувати апартаменти за оголошеннями в інтернеті. Кожного разу чули однакову відповідь. Я знайшов цей телефон на сайті з приводу оренди квартир. На які числа вам потрібна квартира? На Новий рік можете що запропонувати? На жаль, в мене на 7 броньовано. Чи можна вас забронювати квартиру на Новий рік? А коли Новий рік, то все зараз. Ну, з 31-го десь до 2-го, скажімо, числа, чи маєте щось? Нічого немає, вибачайте. Шукати квартиру треба було місяць тому, пояснюють ріелтори. Зараз усі добрі варіанти вже зайняті. Буде не та трошки якість, то, що ви хочете. Тобто за відповідні гроші хочеться, щоб було просторо, було все новеньке і гарне. Це вже буде тяжко. Значно простіше із культурною програмою. Новорічну вечірку із живою музикою і святковими стравами готують більшість львівських ресторанів. Місце за столиком коштує близько 200 гривень і обіцяє забаву на цілу ніч. До ранку. Тобто усі заклади, які будуть пропонувати цікаву розважальну програму, будуть працювати до останнього клієнта, ну до 6 ранку це точно. Більшість столиків на Новий рік уже замовили, а у найпопулярніших закладах вільних місць нема взагалі. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Економіка».